Радий представити нашого гостя, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб, головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області Володимира Решетника. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. Отже, якщо говоримо про ось цей податок, який зараз нашумів, тому що 1 вересня, як завжди, за традицією хорошою для українців, чекали, завершилася фінальна стадія сплати цього податку, всі тепер кинулися думати, що ж робити, якщо не сплатили. Але розпочнемо з того, яка ж все ж таки, скажімо так, основа цього податку, тобто де він, ким контролюється, яким законом і хто має сплатити цей податок? Ну, контролюється він податковим кодексом, як і всі інші податки, як для юридичних, так і для фізичних осіб. Сплачувати повинен податок той, хто має у власності нерухоме майно. А якісь норми є ж на нерухоме майно, тобто там квадратів на квартиру чи на будинок, які ці норми? Ну, є норми, які не оподатковуються відповідно до податкового кодексу, і відповідно це підтвердження рішень місцевих органів самоврядування. Ми на сьогоднішній день оподатковуємо за минулий рік, за 16-й, і там передбачені такі норми: 60 квадратних метрів – це квартира не оподатковується, 120 – це будинки. І якщо у громадянина є у власності і квартири, і будинки, то загальна площа, яка не оподатковується, дорівнює 180 квадратних метрів. Це у разі, якщо є різні об'єкти нерухомості. А я пропоную зараз невеличку історію від однієї з наших працівників, і після цього ми продовжимо коментувати ситуацію, про яку почуємо далі. Віола та з сім'єю проживає у приватному будинку. Мають земельну ділянку та господарські будівлі. Вся нерухомість юридично оформлена на матір дівчини. Але жодного повідомлення про те, що мають сплатити податок на житло, їм не надходило. Отже, губляться в здогадках. Відсутність податкової платіжки вважати помилкою, чи, можливо, їхні квадратні метри не підпадають під умови закону. Отже, побачили зараз одну ситуацію. Я ось витяг просто з однієї із статей. Фізичним особам Державна фіскальна служба надійшла повідомлення про сплату цього податку. Чи так це, чи не так? І в якому вигляді приходить це повідомлення? І кому? На сьогоднішній день у нас сформовано більше 9 тисяч податкових повідомлень, і всі розіслані. Рознесені, розіслані різним чином. Таких прикладів, які наведені в сюжеті, дуже багато. По-перше, в деяких сільських радах і в Миколаєві передбачена пільга для пенсіонерів за віком. Тобто, зрозуміло, що не всім може прийти таке податкове повідомлення рішення. По-друге, на сьогоднішній день та база, яка існує в наявності фіскальної служби, вона з кожним днем наповнюється все більше і більше. І необхідно враховувати, що люди змінюють місце проживання, тому це технічно ускладнює деякі питання щодо формування та вручення таких рішень. Але є ще такі в податковому кодексі положення, що громадянин може прийти до фіскальної служби за місцем реєстрації і провести звірку по собі, подивитися, чи є в нього нарахування, чи ні. Дуже таких багато людей приходять і кажуть, в мене квартира 80 квадратних метрів, чого мені нічого не прийшло. А в нього ще є будиночок 100 квадратних метрів, і 180, і того він не підлягає під оподаткування. Тому в таких випадках передбачено проведення звірок кожним громадянином. А якщо ми говоримо про ці звірки, наприклад, якщо не прийшло повідомлення, чи буде це за це якесь покарання, якщо звірку громадянин не провів? Якщо податкове повідомлення рішення не прийшло, то і штрафних санкцій пені не передбачено. Лише штрафні санкції передбачені, коли громадянин отримав податкове повідомлення рішення і своєчасно не сплатив або зовсім не сплатив. Там передбачені штрафні санкції пеня. Якщо не прийшов і податкове повідомлення рішення не прийшло і не прийшов на звірку, відповідальність не передбачена. Але ми пам'ятаємо, що податковий кодекс регламентує, що всі громадяни повинні сплачувати податок. А чи буде потім накоплюватися цей податок, відповідно, якщо, наприклад, людина має у власності вже цей будинок або там квартиру більше, ніж норми, впродовж там 5 років, потім звірка пройде і за ці 5 років треба буде сплатити?
Відповідно до податкового кодексу, фіскальна служба може нараховувати податок за 3 роки. Тобто, якщо у нас буде наявна інформація, що такий громадянин володів таким майном там і 5, і 10, і 25 років, ми йому нарахуємо за ті 3 роки, які він повинен... Останні, так? Да, останні 3 роки. Ну, в даному випадку це буде 16, 15, 14 років. Якщо говоримо зараз про ось цей податок, як він вираховується, яка його формула? Тому що читав в одних джерелах, що це 1,5% від мінімальної заробітної платні, а в інших пишеться про те, що можуть і 0,7, 5 навіть ставка. Як насправді це? Взагалі-то податковим кодексом передбачено 1,2% до 1 і до 2%, в залежності від квадратних метрів, яким володіє громадянин. Все це залежить від того рішення, яке прийняла орган місцевого, це сільська рада, міська рада чи орган місцевого самоврядування. У нас дійсно в Миколаївській області є ставки різні, і 0,5, і 0,7, і 1% різні ставки є. Тому в залежності, яка ставка прийнята в тій чи іншій місцевості, по тій ставці і оподатковується такі. А якщо говоримо про нашу Миколаївську міську раду, що в Миколаєві, яка ставка на сьогодні? До 1% за квартири до 300 квадратних метрів і будинки 500 квадратних метрів. Якщо це більше, то це вже 2%, і там ще передбачено, якщо громадянин володіє 300 квадратних, більше 300 квадратних метрів квартира і більше 500 квадратних метрів будинок, то там ще застосовується додатково 25 тисяч гривень до податку, який розраховується відповідно до ставок. А це, якщо ми говоримо про ось цей додатковий податок, це вже податок на розкіш чи що? Ні. Це? Давайте ми не будемо плутати. На сьогоднішній день взагалі в Україні не існує податку на розкіш. Угу. Є податок на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки. Угу. Так правильно називається. І підкреслюю, той, хто володіє нерухомістю, той сплачує податок. Угу. В залежності від тих квадратних метрів, яким вони володіють. Тепер говоримо про ситуацію, яка для багатьох миколаївців та й для багатьох українців реальна, тому що в соціальних мережах також читали повідомлення, відразу люди панікують, що ж тепер робити, якщо прийшло повідомлення, а до 1 вересня я не сплатив. Ну дивіться, в податковому кодексі дійсно існує таке положення, що до 1 липня податкова повинна вручити податкове повідомлення рішення і людина повинна сплатити. Але є ще така норма, що після отримання податкового повідомлення у людини є 60 днів на сплату податків. Угу. Це другий варіант. Ну і третій варіант, ми знаємо, що цей податок існує і цей податок можна із січня місяця пропорційно платити як людині завгодно. Тобто, який податок людина можна вирахувати самостійно, якщо не може вирахувати, може прийти до податкової служби, щоб ми допомогли їй розраховувати той чи інший податок, ну, розмір податку, і сплачувати поступово. Якщо говоримо про ось ці санкції, це що, штраф, в який його розмір, там, пеня якась? Ну, взагалі, знов ж таки, ми говоримо про штрафів, а не є за метою нас накладати штраф. Ще раз підкреслюю, після отримання податкового повідомлення є 60 днів на оплату податку на майно. Це по-перше. По-друге, ну, штрафи дійсно, якщо людина не сплатила або не своєчасно сплатила, там є і пеня відповідно до національної ставки банку, і є штрафні санкції в залежності від кількості прострочок днів 10-20%. А що робити, якщо, наприклад, там пройшло 10 днів, наприклад, так, після прострочки, куди звертатися, щоб знати, яка пеня вже нарахована, який там штраф, щоб сплатити уже повноцінно все? І знати з чистою совістю, що вже все сплачено, ти спокійно можеш спати? Ну, звісно ж, до податкової служби. Угу. Тепер ще одне запитання стосовно цих роздруків, як я розумію, так, де вказано, який відсоток, що треба, точніше, яка сума, яку треба заплатити. Цей податок можна платити через, там, наприклад, Приват24, чи це треба тільки в банк звертатися? Яким чином буде сплачено податок, вирішує громадянин. Тобто розрахункові рахунки, все там вказано, вже так, всі реквізити. Так. Отож, друзі, якщо вам не надійшло повідомлення, то можете ще поки що спати спокійно або прийти самостійно на звірку. Якщо ж прийшло і ви вчасно все зробили, молодці, ми вас вітаємо. Якщо ж ні, то також ви почули варіант, що робити. Звертайтеся до податкової, а вам розкажуть, що і як діяти, для того, щоб вже на завтрашній день ви спокійно могли спати і знати, що за вами боргів перед державою немає.